Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 28 листопада, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Лоленко. І зараз коротко про основне. Чернівецьких депутатів міськради Андрія Кандибу та Назара Мокловича виключили з об'єднання «Свобода». Підприємство «Чернівці-водоканал» отримав з ЄС нове обладнання. У Чернівцях з'явився пам'ятник невідомому корупціонеру. Політвиконком Всеукраїнського об'єднання «Свобода» задовільнив заяви Андрія Кандиби та Назара Мокловича про вихід із партії. Про це повідомляється на офіційному сайті об'єднання. Водночас, за наполяганням політвиконкому, вони написали заяви про добровільне складання мандатів депутатів Чернівецької міської ради і зареєстрували їх в апараті міськради. Причиною для такого кроку стали дії Андрія Кандиби та Назара Мокловича, які негідні представників громади і завдали репутаційної шкоди об'єднанню, зазначається в повідомленні. Нагадаю, Кандибу підозрюють у вимаганні 1200 доларів хабара у підприємця за сприяння у перемозі в конкурсі на оренду комунального майна. Йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Також на останньому засіданні сесії міської ради Андрій Кандиба показав середнього пальця мерові у відповідь на його зауваження гідно поводитися з вчителями, які завітали до сесійної зали. А депутат Моклович відштовхнув камеру та мікрофон журналістів одного з телеканалів, котрі намагалися взяти у нього інтерв'ю. Проекти рішень про дострокове припинення повноважень депутатів зареєстровано у міській раді. Нове обладнання для виявлення витоків води у зношених мережах на суму 100 тисяч євро передали представники ЄС комунальному підприємству «Чернівці-водоканал». Яка користь від цього обладнання та де його застосують? Про це далі. У рамках програми модернізації та реконструкції муніципальної інфраструктури в Україні комунальне підприємство «Чернівці-водоканал» за підтримки німецького державного банку КФВ отримав обладнання на суму 3 мільйонів гривень для виявлення витоків води у мережах міста. Технічне обладнання на базі автомобіля допоможе знайти поломки у мережі або попередити їх завчасно. Є пошкодження, будемо говорити, пожежного гідранта немає, будемо говорити, вставляється цей пермалок. Він вставляється на ніч. Якщо на ньому засвічується лампочка, що вона показує, тут є пошкодження в цьому районі. Після того виставляється, починається провіряється мережі. На якій мережі є витоки. Чернівці, я вам скажу, що на глибині 20-25 метрів, від 20 до 25 метрів знаходиться мощний водоносний слой зараз. А до цього йде піщано-гравійна засипка, це фільтр. Вся вода, що з труби витікає, вона туди там накопичиться. І саме головне, оця задача знайти це місце пошкодження. Знайти місце пошкодження, після того оприділити точне місце пошкодження і в радіусі метр-два, щоб не рити всю вулицю, ви розумієте, а іменно точечно. Я так розумію, що говориться похибка метр, розкопати, виявити там пошкодження і підготуватися під ліквідацію. Обслуговуватимуть автомобіль троє працівників, які напередодні пройшли декількамісячне навчання. Такі автомобілі, як зазначають у водоканалі, для нашої країни є рідкістю. Ще однією перевагою нового обладнання є те, що воно допоможе боротись з незаконними підключеннями до водопостачання міста. Мережа, траса, бачимо відхилення, відключення, будемо говорити, і по відключенню бачимо, що є підключення абонента, условно говориться. І тоді починаємо. Якщо його немає в договорі, якщо немає у ваті граніт розмежування з ним, стукаємося, оприділяємо людину і чи буде абонента і проводимо першу очередь відключення. А далі тоді починаємо розбиратися. Як зазначило керівництво водоканалу, нове обладнання запрацює вже завтра в Садгірському районі міста. Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Україну намагались завести велику партію наркотиків.
Співробітники Служби безпеки України в Чернівецькій області спільно з прокуратурою не допустили ввезення з Європи на територію нашої держави великої партії гашишу. Під час митного контролю пасажирського автобуса на українсько-угорському кордоні оперативники СБУ затримали мешканця Чернівецької області. Серед його особистих речей правоохоронці виявили та вилучили три коробки, в яких зловмисник приховав під виглядом дитячих засобів гігієни майже 33 кілограми наркотичної речовини, а саме гашишу. Контрабанду планували перевезти транзитом через Україну до сусідньої держави. Вартість товару – півмільйона доларів США. Наркокур'єру оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії. Відбулась прес-конференція голови Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фущука, під час якої він розповів про стан доріг у області, перинатальний центр та багато іншого. Більше про все це знає Микола Швець. За словами Олександра Фищука, цьогоріч з урахуванням митного експерименту на ремонт та утримання доріг було виділено рекордно велику суму коштів, а саме близько 430 мільйонів гривень. Практично всі кошти використані. За виключенням десь ще залишилося порядка 50 мільйонів. Це в нас залишилося два об'єкти, які ще сьогодні десь деякій мірі допрацьовуються. Йде мова про під'їзну дорогу до пункту пропуску КПП Порубне і також два мости в Ростоках. Чернівецька область за всіма економічними показниками завершить 2017 рік найгірше минулого, а за підсумковими оцінками рейтингу Кабінету міністрів може зайняти п'яте місце, говорить Олександр Фіщук. Вже десь там певні оперативні дані. В принципі, область завершить, на нашу думку, по всіх показниках 2017 рік не гірше, ніж в 16-му році, якщо знаєте, по підсумкам, по підсумковим там оцінкам рейтингом, який проводить Кабінет міністрів, Чернівецька область була на п'ятому місці. Також голова Чернівецької обласної державної адміністрації анонсував, що наступного року завершиться будівельна стадія перинатального центру. Значить, ми плануємо в цьому році ще отримати 15 мільйонів, це другий транш. І з будівельною частиною десь завершити. Там порядка ще 35 мільйонів потрібно для того, щоб наповнити це обладнання. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Щорічно 3 грудня у світі відзначають День людей з особливими потребами. Напередодні Чернівецький міський центр зайнятості вперше організував ярмарок вакансій для осіб з інвалідністю, на якому роботодавці представили більше 100 різноманітних пропозицій. Більше про різновид професій, зарплати та умови праці для інвалідів вже за мить. На обліку у Чернівецькому міському центрі зайнятості перебуває 74 безробітних людей з інвалідністю. Чернівчанка Світлана – інвалід першої групи по зору, бачить на 3-4% від 100. Жінка має 15 років творчого стажу, працювала в українському товаристві «Сліпив» завклубом, за фахом режисер театралізованих заходів. Розповідає, їй подобається організаційна робота та спілкування з людьми. Прийшла на ярмарок вперше і дуже задоволена, що тут є можливість вибору різноманітних вакансій. Це знову ж таки якийсь шанс, і тебе побачу, ти побачу. Принаймні, хоча б я буду інформована, що пропонують, як живе суспільство взагалі. Це дуже важливо. Легше виконувати, я кажу, організаційну роботу, можливо, якусь кур'єрську. Я працюю з комп'ютером, з інтернетом, можливо, таку в офісі роботу. Я розумію, що режисер видовищно театралізованих заходів зараз це не така проста, якби посада, ну якби професія, де можна організаторів не треба так багато. У центрі зайнятості на ярмарку роботодавці міста представили різноманітне коло професій для людей як робітничих спеціальностей, так і з вищою освітою. Це інженери, лікарі, менеджери, продавці, комірники, економісти. Середня заробітна плата – від 4 до 5 тисяч гривень. Ярмарка спрямована для того, щоб зібрати в одному місці людину і роботодавця, щоб вони тут поспілкувалися, щоб вони зрозуміли один одного потреби цієї людини, що може роботодавець запропонувати, провести якесь профдіагностичне дослідження ще додаткове, може ще щось запропонувати. І таким чином
полегшити цей шлях пошуку роботи на сьогоднішній день людини з особливими потребами на ринку праці міста. Ми потребуємо в такій спеціальності, як лікар-стоматолог. Ось це є, скажімо, наше поки що першочергове завдання. Ось, і звичайно, ми готові взяти на роботу дану особу, яка має обмежені, скажімо, можливості. Ось, але також дана участь так в цій ярмарці можливо забезпечить нас роздумами тим, що ми б могли взяти на резерв так якісь людей, які шукають роботу. Заступник директора Чернівецького обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Василь Євлахов розповідає, загалом у Чернівецькій області проживає 40 тисяч людей з інвалідністю. З них працевлаштовані майже половина. В основному це інваліди третьої групи, частково другої. Працювати може люба людина, але в певних умовах. Ці умови підприємства зобов'язані створювати такій людині під її конкретні фізичні можливості. І це вимоги, прописані законом про основи соціальної захищеності інвалідів. Стаття 19 прописує, що 4% від загальної чисельності працюючих на будь-якому підприємстві повинні бути створені, адаптовані саме під таких людей. Люди з інвалідністю мають право на повноцінне життя, також роботу, яка буде їх забезпечувати. У центрі зайнятості вважають, що такі люди потребують додаткової уваги суспільства, а сьогоднішній діалог з роботодавцями підвищить їх самооцінку та додасть впевненості у своїх силах. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькій обласній державній адміністрації відбулася конференція під назвою «Досвід взаємодії об'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Україні», під час якої чиновники та представники місії ОБСЄ обговорили проблематику цього явища. Детальніше в сюжеті. Основна мета конференції – це обговорення результатів роботи державної політики у сфері протидії торгівлі людьми та діяльність у напрямку підвищення обізнаності населення. Ця проблематика, вона актуальна для всіх областей України. Не можна сказати, що тільки для Чернівецької чи Хмельницької області. Звичайно, як прикордонна область, це більше ризиків в тому, що населення виїжджає за кордон, десь їдуть на роботу і вони можуть потрапити до ситуації торгів людьми. Але, в принципі, ця проблема, вона актуальна для всієї України. Станом на сьогодні, за 2017 рік, у Чернівецькій області 6 осіб отримали статус людей, які постраждали від торгівлі людьми. На сьогоднішній день в Чернівецькій області встановлено статус 11 осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Це 11 осіб. Зокрема, в цьому році вже встановлено 6 статусів, підтверджені міністерством. І один статус ми направили інформацію через Міністерство соціальної політики і Міністерство закордонних справ щодо Російської Федерації, де особа, яка постраждала, є ознаки, що вона постраждала від торгівлі людьми, і вона знаходиться там в місцях тимчасового утримання. Даний захід відбувається також у рамках проєкту ОБСЄ під назвою «Людська безпека», основна мета якого – це протидія торгівлі людьми в Україні та за її межами. Власне, питання з протидії торгівлі людьми, вони були одним із ключових. Це було фактично з того, з чого ми починали нашу роботу в нашому відділі людської безпеки. В цій сфері координатор проєктів працює вже більше 10 років і є багато напрацювань. Ми, власне, долучалися, надавали свою експертну підтримку в розробленні законодавства з питань протидії торгівлі людьми. І саме якраз Чернівецька область була пілотною областю, на базі якої разом з Донецькою областю розроблялися перші механізми впровадження національного механізму взаємодії. У разі, якщо ви стали жертвами торгівлі людьми, то потрібно звернутися до Департаменту соціального захисту Чернівецької ОДА або до Національної поліції. Перш за все, звернутися до Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної державної адміністрації за телефоном 51-54-37. Вони також можуть звернутися до органів Національної поліції, з якими ми вже скоординуємо роботу, буде відповідно проведені процедури. І ми вже підготовимо відповідний пакет документів і направимо його до Міністерства соціальної політики, оскільки тільки вони встановлюють статус особи постраждалої від торгівлі людьми. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Пам'ятник невідомому корупціонеру з'явився у Чернівцях. Автором ідеї та самого пам'ятника став український митець Анатолій Федірко, який представив власний витвір громадськості. Детальніше про це дивимось далі.
Пам'ятник невідомому корупціонеру став черговою окрасою вулиці Ольги Кобилянської. Даний об'єкт став 12-ю роботою художника та митця Анатолія Федірка, який зізнається, що на створення такого пам'ятника його надихнули самі чернівці. Чернівці дійсно торговельне місто, яке нічого не виробляє матеріально, але неймовірно духовне, і неймовірно креативне, і неймовірно корупційне. І зрештою, Чернівці – туристичне місто, тому для нього потрібна якась туристична родзинка чергова. Розумієте, ми не можемо дивувати туристів пам'ятником, скажімо, Шевченка на Центральній площі чи іншими артефактами, які тут існують, розумієте. А для туристів, які приїжджають в Чернівці, шоковані, власне, від вулиці Ковалянської, це буде родзинка туристична. Сам пам'ятник виготовлений з чорного металу та пластику у вигляді монети, на аверсі якої зображений один американський долар, а на реверсі – портрет Марії Терезії. Також біля монети є три руки. Оця рука перша, яка посилає монету вниз, це монета даючого. І дві руки, які приймають, це, власне, образ корупціонера, який жадібно вловив цю монету. Три руки. І, до речі, їх не чотири, бо дає одна рука, штовхає монету легко, і спонукаючи до корупції, і дві руки, які сприймають хабар. Друзі та знавці творчості Анатолія Федірка вбачають в його творіннях певну особливість, якої, на їх думку, не буде облишений і новий пам'ятник. Він створив багато пам'ятників в Чернівцях. Є пам'ятник невідомому чернівчанину, є пам'ятник трояндам, якими підмітали вулицю Кобилянську, до речі. Але в той же час він створить час від часу пам'ятники відомим особистостям. Але знову ж таки, так складається, що після того, як він відкриває ці пам'ятники, ці особистості зникають або з місцевого, або з українського політикуму, або з України загалом. Те, що я говорив про Фірташа, Януковича. Так. Тому сподіваємося, що корупція так само зникне із нашого міста, із країни і з світу. Ну, звичайно, як казав митець, то це процес такий досить таки давній і, напевно, вічний, але сподіваємося, що її рівень зменшиться суттєво. І це буде впливати на розвиток нашого міста позитивно. Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З 27 листопада по 3 грудня в науковій бібліотеці ЧНУ в рамках загальноукраїнського проєкту «Display Crossing 2017» діє виставка-продаж «Мрій, читай, мандруй». Сьогодні на ній презентували книжку «Путівник» відомого буковинського мандрівника Валерія Павленко. Про неї детальніше у наступному сюжеті. У бібліотеку Чернівецького національного університету варто завітати у ці дні хоча б тому, що тут дістали з архівів надзвичайно цінні та цікаві книги про Буковину. Є тут німецькі та австрійські видання, картографічні атласи, чимало справжніх знахідок для кожного, хто цікавиться історією краю. У фондах бібліотеки, зокрема в рідкісній книзі, накопичилося достатньо і картографічного матеріалу, і, власне, науково-дослідного матеріалу, який пов'язаний з географією Буковини, як північної, так і південної, Карпатського регіону, про всі ті ресурси, якими ми пишаємось, які ми повинні використовувати во благо і во ім'я нашої держави, і її майбуття, перш за все. Тому туризм, як одна з важливих галузей популяризації і України, і краю в широкому загалу, європейському, світовому, це одна з найважливіших складових. І тому ці заходи відбуваються природньо. До виставки подорожі додалась ще одна книга. Вона називається «Дещо про Карпати, дещо про туризм або магія гір». Її автор – мандрівник з більш ніж 40-річним досвідом. Я ще займаюся як любитель краєзнавством. Я збираю легенди, тому що це взагалі Карпатський край, це унікальний край, і тому є що там побачити, послухати, щось записати, якісь такі дорожні замальовки були, будемо так казати, свій час. Я не думав книжку писати, але так склалося, що збиралось докупки, набралось матеріалу. Якось мої члени клубу, мої туристи, мої друзі, які приїжджають з колишнього Радянського Союзу, вони кажуть, що ти зібрав, напиши.
Книга Валерія Павленко направду нагадує путівник-довідник, але не той енциклопедичний з чіткою структурою та систематизацією, а скоріше збірник порад від досвідченого майстра, написаний з добром та для кращого. Тут зібрані легенди, поради, рекомендації, вимоги, а й взагалі ті дрібниці, про які дізнаєшся тільки під час походу. Книжка присвячена Карпатам, і її наклад 150 примірників вже розійшовся поміж туристами. Та Валерій Іванович обіцяє після Нового року зробити друге видання – доопрацьоване. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!